Учітесь, читайте, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Ці мудрі слова Тараса Шевченка стали пророчими для українців, адже таке враження, що більшість із нас відірвані від свого кореня, не знає походження роду, історії краю, вітчизни, звичаїв та традицій свого народу. Творчість Великого Кобзаря мала неабиякий вплив на долю України. Вплинула вона і на формування поглядів відомого українського філософа Володимира Шпака. Ще понад 20 років тому він писав, що євроінтеграція є головним і незмінним зовнішньополітичним пріоритетом України. А нам треба будувати по-новому, нам треба дивитися, як живуть люди у Франції, в Англії, в Німеччині, і будувати своє життя за зразком їхнього життя. Для цього, звичайно, нам треба піднести економіку, підняти добробут, рівень культури населення. Міф про комунізм виявився казочкою. Здавалося б, усі стануть робітниками. Робітничий клас декларувався за радянських часів як гегемон усіх соціальних перетворень. Але життя внесло свої корективи. Там були люди переконані в комуністичних ідеалах. Вірили в ці ідеали. Але ж комунізм – це ж казочка. Ні. Це казочка, яка виникла у 19 столітті. Чому вона виникла? Не тільки ж Маркс і Енгельс тоді проповідували комунізм. Було ж дуже багато. Соціалістів-утопістів скільки було? Утопістів-комуністів скільки було? Сотні. І кожна з них проповідував свою модель, своє життя. Свій устрій суспільний і комуністичний. А чому так було? Тому що наступала епоха індустріалізації. З'явився робітничий клас. Він з кожним роком ставав все більше і більше могутнішим. І здавалося, що всі стануть робітниками, так здавалося. Всі будуть робітники і капіталісти. То, що це капіталісти повинні правити робітниками. Чому робітники, якщо все населення робітники ринкових капіталістів, то вони повинні владу тримати в своїх руках і управляти всім повинні робітники. От звідси виникла ця ідея диктатури пролетаріату у Маркса. Знаєте? Виникла ця ідея, що робітничий клас повинен взяти владу в свої руки, встановити свою систему, при якій всі будуть робітниками. А вийшло, що вийшло все зовсім навпаки. Знаєте? Зараз робітничого класу було 30-40%, раніше зараз 15-20 країнах. А у Німеччині 5%. Так вони називають їх сині воротнички. Це ті, хто займається фізичною роботою, то не інтелігенція. Це сині воротнички. І всього 5% у Німеччині. Цих синіх воротничків. То як говорити тепер можна про їх диктатуру, їх владу? Це ж дурниці. Знаєте. Тому все це вже відійшло, відмерло. Коли Маркс своє вчення пропагував, то він вважав, що всі будуть тільки робітники в країні, і тому влада робітничого класу цілком закономірна і зрозуміла. Але коли пішло все навпаки, коли робітничий клас зникає, і я вам скажу, ще пройде десяток-два років, і робітничого класу фактично майже не буде. Майже не буде. Тому що виробництво буде автоматизоване. Вже зараз, подивіться, я був на одному підприємстві у Франції. Так ви знаєте, я пройшов по цьому підприємству, ніде ні одного робітника нема в цеху. На весь цех. Кром все працює, стукає, бігає, грюкає, і ні одної людини ніде нема, крім на вході, стоїть один і дивиться, чи все правильно працює, і перед ним апарат, і він на цей апарат дивиться, екран на екран, і все бачить, як де що працює. А в цеху нема ні одної людини. Ось вам як пішов розвиток. Для України іншої не існує альтернативи, як відстояти незалежність, подолати ворога-агресора і зробити державним пріоритетом розвиток промислового виробництва. Революція Гідності в лютому зруйнувала антинародний політичний режим. Перемогу українців Путін розцінив як загрозу особистій владі.
а тому анексував Крим, запустив механізми активізації сепаратистських політичних сил та організував війну на Донбасі. Ми переможемо. Володимир Тимофійович Шпак впевнений, що Україна буде високорозвиненою європейською державою. Знаєте, це залежить від багатьох факторів. От мене питають, а коли війна закінчиться? Знаєте, діяльність Путіна дуже непередбачувана. То він зосереджує війська колосальні на території з Україною, то проводить на території Білорусі, біля кордону із прибалтійськими країнами, там військові навчання. Тобто погрожує їм. От подивіться, який я сильний. А тут Україні погрожує. Подивіться, яка в мене армія. Вмієте? Він нереально мислить. Так, да, він мислить нереально. Він мислить старими категоріями. А чому? А ви знаєте, справа в тому, що в Росії зараз така складна ситуація. От пригадайте, недавно була війна в Чечні. 10 років воювали, 200 тисяч чеченців загинуло в цій війні. З них більше половини діти і жінки. За що? Вони ж навіть не вимагали виходу з Росії. Ні. Вони просили тільки одно: дайте нам на нашій землі жити по-своєму, як ми хочемо. Москву це налаштовувало. І такі ж усі республіки в Росії. Бо вони боялися, що будуть з них брати приклад інші республіки. Якби вони дали тоді Чечні можливість так зробити, як вони хочуть, то всі інші республіки сказали б, ми теж хочемо. А в одній республіці нафта, в другій республіці газ, в третій республіці золото, в четвертій ще якесь багатство. Видите? А Москві за що жити? Москва живе за рахунок того, що вона дрібає з усієї Росії. Все. А якщо все залишатиметься в цих республіках, то за рахунок чого житиме Москва? І державний апарат, і така чисельна армія могутня, і військова промисловість. Це за все треба платити. Все за якісь кошти треба тримати. Де їх брати? От і вбирають ці республіки. І тому чеченці от так придавили. Вони могли, звичайно, одним чеченцям дозволити жити так, як вони хочуть, а інше. На другий би день піднялися всі. Володимир Шпак зазначає, що на заваді соціальному прогресу в Україні є корупція. Вона має здатність зводити на нівець будь-які реформи в країні, а також спричиняє відчуження України у світовому просторі. А на запитання, з чого б почав Володимир Шпак, якби був президентом, філософ відповів так. Знаєте, я над цим не думав, тому що я не збираюсь бути президентом і вже не буду ним, це безумовно. Але що я зробив би, що, на мою думку, треба зробити, це насамперед навести в країні лад. Саме головне – закони і жити всім по законам, і карати тих, хто порушує закони, суворо карати. Пригадайте, як при Сталіну, яка була дисципліна і порядок, який був. А чому? А карали дуже суворо. Всіх. Пригадайте, жінка Молотова сиділа в тюрмі. Молотов – голова Ради міністрів, голова уряду, а жінка в тюрмі сидить. Калініна – Калінін, по суті, президент, а жінка в тюрмі сидить. Мійте. Поскрибишев – особисто секретар Сталіна, а жінка в тюрмі сидить. І Поскрибишев кожен день Сталіну каже: Іосифе Виссарионовичу, ну як же ж мені? Закон для всіх один. Отсидит і вернеться. Треба й самому президенту виконувати закони. Да, треба і починається. Президенту, і всім коло нього дотримуватися законів, суворо дотримуватися законів, не порушувати їх. І від усіх вимагати дотримання законів. І прийняти закони насамперед треба, бо в нас ще багато законів немає. Таких, як треба. Багато ще нема. Президент Петро Порошенко, на думку Володимира Шпака, говорить правильно. Звісно, треба винних карати, щоб іншим було неповадно красти.
Але чи покарані ті винні, чи діють закони? А те, що він говорить, говорить він хорошо, говорить правильно. А те, що роблять за його спиною, а він мовчить, це неправильно, на мою думку. Бо треба не мовчати, коли порушується десь закон, чи порядок, чи щось порушується. Мовчати не можна. Треба карати. Всіх карати. Хто б він не був. Порушив закон, відповідає за це. Ось тоді всі будуть дотримувати законів. І тоді закони будуть потрібні. Зараз на ці закони всі плювали. Мійте. Передбачити розвиток суспільства не так-то просто. Ви передбачили тут багато чого здійснилося. Да. Що здійснилося, що ні, і ще скажіть. Ну що, те, що країна буде рухатися по шляху євроінтеграції до європейської цивілізації, я в цьому був впевнений, що це буде, бо більшість населення України цього хотіло. Я твердо був переконаний в тому, що це і буде. І по цьому шляху Україна рано чи пізно все рівно піде. Інакше я б цих книг не писав би. Знаєте? А так, якщо я десь біля 20 років тому писав ці книги і видавав їх, 20 років тому, то я ж вірив у це. До речі, тоді було небезпечно такі книги писати? Ні, тоді вже можна було писати. Це раніше було небезпечно. Знаєте, коли я видавав свої книги раніше, то редактор вже ж був редактор кожної книги, він правив обов'язково. І був такий випадок, коли я видав книгу про інтерпретацію творів Шевченка у Західній Європі і в США, то поїхав до редактора, він виправив там дещо, а потім тут скаже так. Ось там називають тут прізвища зарубіжних авторів, буржуазних авторів. Так ось, на, я тобі даю список 20 слів, візьми оці слова, і біля кожного з них постав якесь з цих слів, мерзотних, негідних, запроданець і так далі. І вживаєш прізвище, постав біля нього слово запроданець, мерзотник, негідник, фальсифікатор, буржуазний наймит і так далі, зрадник і тому подібне. Бо інакше, каже, всі оці слова, що то я написав, вони проти тебе будуть поставлені. І одна з останніх книг Володимира Шпака «Філософія нашої історії». В ній викладено філософське бачення історії України ХХ століття. Соціальні процеси і їх причини, спонукальні сили і наслідки діяльності людей. Розкрито суперечності та помилки матеріалістичного розуміння історії. Ось остання моя книжка, ось, подивіться, ось. Філософія нашої історії. Тут я свої думки виклав, все, що я думаю. З приводу тут і критика Кучми, і критика наших президентів усіх, і прем'єр-міністрів я критикую. Я вважаю потрібним критикую. І за їх вірили, за те, що вони мають за кордоном, де вони їх взяли. Де взяли кошти це. І за все інше критикую тут їх. І пишу, що вони роблять так, а що не так. І ця книжка вийшла десь, скільки це вже, 7 років тому, як вона вийшла. У 2009 році. І я вже тоді не боявся це писати. І написав, і нічого. Ніхто мені ні слова, нічого не сказав. Володимир Шпак написав останнім часом кілька статей, серед них «Шевченко і сучасність». «Шевченко і сучасність», де я показав, які актуальні слова Шевченка сьогодні в нас. Багато з того, що писав Шевченко, актуальне, бо наша боротьба ще не закінчилася, ще боротьба йде. Ви ж бачите, війна ще йде навіть. Люди кожного дня гинуть на цій війні. А це ж не так просто, раз війна йде. Тому я написав цю статтю, а зараз я написав статтю про діалектику, велику статтю. Хочу десь її вмістити. Ну, ті, хто кінчав у нас інститути, знають, що таке діалектика. Бо вони здавали іспити з філософії, а розділ один філософії був діалектика. Матеріалістична діалектика, яка основувалась на трьох законах. А ви скажіть,
чому законів тільки три, а чому не більше? От там закон єдності і боротьби протилежних, закон переходу кількості в якість, і закон заперечення заперечення, і все. І цих трьох законів, мовляв, достатньо. Все, вони все пояснюють. Нічого вони не пояснюють. А потім де гарантія, що ми їх правильно розуміємо, ці закони? Про які закони ви ще написали? Які ваші? Ну, скажімо, закон такий. Всякий розвиток має свою мету. Все, що розвивається, має мету свого розвитку. Воно до чогось розвивається. Це один з головних законів розвитку. Чому його нема в діалектиці? А нема. І багато інших законів. А потім оці закони, що назвали три закони, де гарантія, що так воно йде. Потім заперечення, заперечення. Вибачте, але заперечення не відбувається. Чому? Тільки дещо заперечується. Нове завжди виростає на старому. Так, старе породжує нове. То що воно породжує нове для того, щоб проти нього боротися? То це ж дурниця. Навпаки, старе завжди піклується про нове, турбується про нього, так же ж, а не знищує його. А тут заперечення, мов, старе завжди бореться, нове бореться проти старого. Ні, не завжди. Буває, що бореться, а буває, що і ні. І старе завжди підтримує нове, нове турбується про старе, нове виростає на старому. Тому і це закон заперечення, заперечення теж, на мою думку, дурниця. Має місце тільки часткове заперечення. Часткове, дечого. І нове завжди виростає на старому. І старе завжди піклується про нове і вирощує це нове. А чому це заперечується в марксизмі, в діалектиці Маркса? То його знаю. От я про все це й написав. Що я вважаю, що законів діалектики багато. А що таке закони діалектики? Це моменти розвитку. Так само, як всякий розвиток має свою мету. Це момент розвитку просто, та й усе. Є й моменти заперечення теж. Є й моменти переходу кількості в якість, якості в кількість. Все це є. І боротьба є. І єдність, і взаємозв'язок, і підтримка є. Все це є. Вмієте? А не тільки оці три закони, які Маркс сформулював, а Маркс перевів із мислення у природу. Тому я це написав, цю статтю про діалектику. Володимир Шпак виклав своє бачення щодо законів діалектики. Це теж був сміливий крок. Я вважаю, що ми діалектику розуміємо неправильно. Я взагалі не проти діалектики взагалом, але я проти марксистського розуміння діалектики. Я проти того, як Маркс, Енгельс розуміли і Ленін розуміли діалектику. Вони, на мою думку, і дуже помилково розглядали і розуміли, дуже помилково. І не можна так обмежувати діалектику тими трьома законами. Цих законів багато. Знаєте, колись, я вам розповім такий випадок. Приїздив до мене директор Інституту філософії Шинкарук в гості, і ми поїхали на рибалку. От ми там рибачили з ним на Дніпрі, і раптом він побачив у воді щось і каже: о, подивися, тобі перехід кількості в якість. Я подивився, кажу, да. Кажу, а скажи, а що закони в діалектиці тільки три? Каже, а скільки? Кажу, ну я тобі ще 10 назву. Ну назву, я йому назвав, раз, два, три, чотири, п'ять. Кажу, ще називати? Та каже, хватить. Дійсно, каже, що напиши про це статтю. Кажу, а хто ж її опублікує? Ну, каже, я постараюся опублікувати. Кажу, а що з мене зроблять після того, як я оце опублікую? Кажу, мене ж порошок зітруть. Бо це було в 80-х роках. В радянській владі ще було це. Тому я не став тоді писати це. Просто знав, що це даремно. Його ніхто не опублікує, а якщо я опублікую, то кінчиться це дуже неприємністю великою. Тому оце я зараз написав таку статтю про діалектику, моє розуміння діалектики, моє бачення діалектики. Я не заперечую діалектику, тобто моменти розвитку. Розвиток є, і моменти розвитку ці є, безумовно. І їх багато. І потім це ми в нашій уяві це розуміємо. А що ми нав'язуємо це природі, скажіть, будь ласка? Це я думаю так.
А вроді воно так чи ні? Невідомо, так чи ні. Це ще треба розібратися, так воно чи не так, природні. А є факти, які і підтверджують це, і спростовують це. Тому це не така проста річ. Знаєте, філософія – це взагалі складна штука. Як колись філософи казали, мудрість – це дар богів. Мудрість – дар богів. Не людей, а богів. А філософія, любов до мудрості – оце дар людей. Ви можете любити мудрість, але це ще не доказ, що ви мудрі. Ви тільки любите мудрість. Тому філософія – це дар людей, а мудрість – це дар богів. І нині Володимир Шпак займається своєю улюбленою філософією. Сумує за «Альма-Матер», життя наповнене роботою, роздумами. Скучаєте за студентами, за своєю роботою? Скучаєте? Скучаю, звичайно. Хотілося б, але ж я розумію те, що вже мій вік не такий, щоб зараз викладати в університеті. Могли б ще як, багато б чому навчили. Хто його знає. Ну, я зайнятий тим, що все рівно я займаюся філософією, пишу потрошку. Зрідка, але пишу. А так або відпочиваю, або на дачу поїду, або в Київ поїду, або за кордон поїду десь, подивлюся. Мене дуже вражає, коли я їду за кордон, в Берлін їду до внука, або в Париж їду, або в інші країни їду подивитися, як там люди живуть. То мене дуже вражає велика різниця. І не тільки в матеріальному рівні життя. Не тільки. Мійте. У нас матеріальний рівень життя зараз дуже низький. Подивіться в магазинах. Людей майже нема в магазинах. Якщо ще в продуктових люди більш-менш заходять щось купити, то промтоварник, де товари, взагалі нікого я не бачу. Коли не зайду, нікого ніде нема. Магазини пусті. Чому? А за що людям купляти? Як в нього пенсія 1500, це й на продукти не вистачить. А ще за квартиру платить, а ще ж треба і ще на щось інше кошти мати. Тому в нас рівень життя дуже низький порівняно з Європою. Володимир Тимофійович, та й ваша пенсія вся йде на оплату комунальних послуг. Там залишаються такі, да, може, копійки. Знаєте, що... раніше я платив за цю ж квартиру, що я зараз живу, я платив 8-10 карбованців. Від 8 до 10 карбованців була в мене квартирна плата. А зараз біля 4 тисяч. Це скільки разів? Це 500 разів дорожче. І температура 11 градусів взимку. Так. Да. І температура 11-12 градусів взимку. За що платить тоді? І скільки не дзвонив, скільки не просив. Добре, де справедливість, як боротися, як ви думаєте? Це не тільки у вас така ситуація? Не тільки в мене, звичайно. Ну що, треба зараз боротися за те, щоб піднести економіку країни, бо без цього ми нічого не зробимо. Що б ми не робили, що б ми не говорили, а якщо економіка країни не буде мати рівня піднесення свого рівня, то ми нічого не зробимо. Те, що нам допоможуть, там, скажімо, Америка, чи Англія, чи Франція, знаєте, це копійки. Це не підніме рівень нашого життя і нашого добробуту. Надіятись треба на себе. Так. Да. Треба просити їх інвестиції вкладати в нашу економіку. Це одно, щоб вони вкладали свої кошти в економіку. Не нам давали, щоб ми проїдали ці кошти і пропивали, а в економіку вкладали ці кошти. Ось що треба. І тоді за рахунок піднесення рівня розвитку економіки ми можемо підносити поступово рівень життя людей. Володимир Тимофійович. І таке питання. Блек вам дає такі поштовхи до творчих філософських думок? Ви знаєте, він дуже, як би це сказати, тугодум великий. Він якщо раніше, ніж щось зробити, він довго сидить і дивиться, і думає, навіть їсти йому даси, він не кидається зразу їсти. Він сяде і дивиться, що я дав. Потім підійде ближче, ще подивиться ближче, потім з другого боку підійде, потім підійде, понюхає. Він
він теж філософ, кіт-філософ. Так, да. А тоді язиком лизнув і сидить, думає, що воно варто їсти чи не варто. Подумав, подумав і тоді або повернувся і пішов не таке, або сідає їсти. І коли пишете, він часто коло вас сидить, да. Так? І що б я не робив, я сиджу за столом, пишу, він сидить і дивиться, очей не зводить з того, що я пишу. Чимало студентів, колег, товаришів згадують з вдячністю Володимира Шпака. Своїм життям, працею він чимало зробив для людей і України. Дорогу кожен обирає сам. Як протидіяти лихим вітрам, коли морозно й сонечко за обрієм, у день і вночі думки недобрії юртують душу. Вихід, філософія, велика мудрість жити непомітно, так говорив філософ Епікур. Широкий і глибокий світ привітно підносить душу світлу пломінку. Але є мудрість, що як сонце сходить, коли живеш ти для свого народу. Музика.